Відвідувачка заходу Ірина Чекановська розповідає, чого очікує від інклюзивного простору Free Dreams. Завдяки цьому простору здобуваємо якісь знання, здобуваємо певні новини, цікавинки. Керівник Хмельницького товариства «Молоді з інвалідністю» Анатолій Савчук розповідає, чим корисний даний проєкт. Цей простір, який створений в бібліотеці, на сьогоднішній день буде допомагати цій молоді зайти сюди, поспілкуватися, можливо, зі своїми ровесниками. І це вийде обопільна така зустріч, кроки на зустріч один одному, розуміння один одного. Директорка Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка Валентина Черноус говорить. До здійснення нашого проекту ми запросили відомих людей Хмельниччини, наших тренерів, спікерів, яких ми називаємо, які би навчили їх певних вмінь, навичок, розвинули їх творчі здібності. Валентина Черноус додає, простір Free Dreams має два майданчика. Перший майданчик – це територія ідей, де наші слухачі, наші діти, читачі будуть мати можливість взяти участь в майстерках, в семінарах, в різноманітних таких івентах, виношувати свої ідеї. А другий майданчик – це лабораторія успіху, де вони вже будуть здійснювати свої проекти, вони будуть організовувати фотовиставки, тобто втілювати все те, чого навчили наші тренери. Сьогодні у перший день роботи простору своє перше заняття на тему журналістики проводить журналістка Оксана Радушинська. У мене буде три таких зустрічі, кожна передбачає як теоретичну частину, ну так, начитку інформації, так, і потім практичні заняття, аби спробували учасники групи випробувати свої вміння у журналістиці. Оксана Радушинська додає, для кого буде корисно побувати на лекціях. Певно ж, для кожного, кому цікаво щось нове, кому цікаво спробувати себе в чомусь новому, незалежно від віку, незалежно від освіти, від професії. Новий грантовий проєкт здійснений за фінансової підтримки Українського культурного фонду, каже координаторка проєкту Оксана Лучинська. Загальна вартість на облаштування простору склала 255 тисяч гривень. Було закуплено багато технічних засобів. Ну, починаючи від планшетів, очки віртуальної реальності, виділяється з усіх ігор, напевне, ті, які орієнтовані на слабобачучих дітей. Ну, насамперед, це монополія, яка повністю обладнана шрифтом Брайля, і нею можуть грати діти, які повністю не бачать. Оксана Лучинська додає про ціль проєкту. Це все було зроблено для того, щоб діти, які навіть мають особливі потреби, щоб вони відчували себе не такими, як усі. За словами координаторки проєкту, відвідувати простір можна щоденно, окрім суботи. Одночасно у просторі можуть перебувати 40-50 чоловік. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.